Необережність на льоду стала причиною вже 3 смертей на Волині лише у цьому році. За 2021 таких випадків було понад 20. Однак рибалок небезпечний крик налякає. У них свої методи. Нам би всім на дно. Там би піть вино. Трезвим і п'яним. Протім все равно. Опитні проп'єш. 40 років стажу. І за ці 40 років, каже рибалка Володимир, було що й сам шубовснув під лід. З берега зайшов, там провалився. Що таке? Тобто не глибоко було? Я ж на глибині не пізнав. На щастя, без негативних для себе наслідків. Нині ж рибалить на кризі лише, якщо на 100% впевнений у її міцності. Треба завжди виходити на лід і провіряти, який лід. Значить, говорите, раз, проміряв, це сантиметрів 10-12 літ. Таку вагу, як вон Вася, Сашка, я не провалився. Перевірити міцність криги можна не лише таким способом. Ось рибалка Євген робиться з допомогою пишні – спеціальної палиці. Йдеш на лід, стукаєш, якщо грубий, то можна йти, а якщо тоненький, пару раз стукнув дірка, то вже неможливо йти. Сьогодні, каже Євген, на кригу не виходив. Страшно. Порибалив з берега. У десятків інших любов до зимової риболовлі така велика, що перемагає навіть страх провалитися. Він виникає вже тоді, коли опиняєшся у воді, кажуть рятувальники. А це може нашкодити. Після того, як людина попала в воду, не потрібно панікувати. Павло Поїщук не панікує, адже стрибнув в ополонку спеціально. Він – рятувальник. І на його прикладі колеги по роботі показують, як діяти, якщо лихо вже сталося. Насамперед просять одразу набирати 101 або викликати медиків. А от допомагати самотужки радять дуже обережно, аби і собі не піти під воду. При порятунку людини, засобами порятунку не треба підходити до самого провалля. Інший нібито рибалка витягує Павла з допомогою спеціальної мотузки. Її радять обов'язково брати з собою на риболовлю на кризі. Якщо ж такої немає, у нагоді стануть підручні матеріали. Будь-яка гілка, яку можна подати потерпілому і тягнути його. Так само підручні методи – це зв'язка з поясів або зв'язка з будь-якого одягу. Не вставати на ноги, повертатись лежачи, повзком, по тих самих слідах, по яких йшли. Перед тим, як наближатися до потерпілого, потрібно на себе взяти увагу, щоб він працював тільки з вами візуально і виконував ваші вказівки. Після порятунку із потерпілого треба обов'язково зняти мокрий одяг, натомість вдягнути сухий. Якщо ж немає, зігрітися можна з допомогою такої термоплівки, яка зазвичай є у аптечках. І так само обов'язково цю людину треба закутати. Щось сухе і тепле. При можливості потрібно цьому пацієнту дати якогось теплого чаю чи теплого компоту, і він може бути підсоложеним, тому що організм втрачає багато калорій. Далі ж свою роботу виконуватимуть лікарі. На щастя, Павлу медична допомога не потрібна, адже до провалу під кригу він був готовий. Рибалкам ж радять не зволікати і у разі лиха обов'язково викликати фахівців. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.